Доброго дня, ми з України. Вот они, це вони, завойовники, прийшли на нашу землю. Вони кидають свою техніку та вйовують. Так буде з кожним. Ми відстоюємо нашу землю. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! От так от наші козаки виганяють загарбників, танки кидають. Збройні сили України дають справжню відсіч ворогу. Техніка спалена. Кинули цілий Урал з боєприпасами до градів. Правильно, ми їх зарядимо в наші гради і назад відправимо до Росії, до Білорусі. Хай знають нашого брата. Слава Україні! Героям слава! Слава!